Так, друзьячки, всем привет. Хвосты вверх, все вверх. Ну а мы начнем все потрошку и все постепенно. Значит, дивіться, другий день, погода у нас хороша. Начали заниматься сараем. Насадили на шпильки маурват, сейчас я вам покажу, будем прикручивать. И начали робить стропильную систему. Тоже сейчас підем покажу. И сегодня у нас получается круглая дата нашим жевжикам. 3 месяца. Одни родилися, получается, первый выводок 3-го, другий 5-го. Ну, то есть, получается, 3 месяца. 3 месяца, там, одним 3 месяца и один день, другим без одного дня 3 месяца. Короче, хочу, что я хочу. Ради интереса, давно не важу, а це ж, думаю, зважу, які в 3 месяца, яка примерно вага. Ну, понятно, что каждого не будем. Ну, так, может, пару штук. Если осилим, то вытянем пару штук. И покажу вам, яка вага у нас, получается, у наших жевжиків ровно в 3 месяца. Веса у нас есть на 600 кг. Поставим виварку. Ну, и, короче, зважим. Ну, а так я дивлюся по результатам, что чистота, порядок. Корм ще есть. Сейчас у нас утро. Сейчас подобавляю. Мух в пределах норматива, не сильно много, то есть отлично, все хорошо, мухи уже скоро и закончатся. Что вы? Кенгурята. Ну, короче, так, будем важить. Ну и сейчас, это давайте зважим в конце ролика, а сейчас пока пробежимся по самому сараю, что мы сделали с Санькой. Так, друзья, дивіться, что мы уже... Ці последние 2 станка, что мы снимали, их вымыли и все, и покрасили, погрунтували. Вот так получается, это уже все, там 3 готовых и осталось 2, у нас 2 тоже сделали. Ну, ці такие оставляем, они такие будут, как бы стандартные 70 см для обычных свиноматок. Ось так воно все раз. Спрашивали, где я купляв. Не купляв я станки. Я нашел, купил БУшні поломані, оці ось самі бока, самі бочини. А переднюю стенку и заднюю стенку це ми робили самі. Ноги переробляли, тут були вони по-другому, трошки з викрученником таки. Ми все переробили. І так усі. Так що я їх не купляв, я їх взагалі, вони мені вийшли. По 300, по-моему, 60 гривень один. Если посчитать, перевести все в гроші на те время, 360 гривень один. Ну и цей так само. Так что все, той будет один здоровый, а ці всі стандартні. Ці в мене роздвигаються, ну роздвигати їх не надо, вони і так 70 см, здорова свиноматка, кілограм там 300 до 300, хорошо заходить і нормально пороситься. А вже як більше, то в мене є увеличена версия. Что мы сделали по сараю? Пішла погода более-менее, можно робить. Жарко, не жарко, ну мы робим. Значит, первое, что посадили весь брус на шпильки. Весь брус боковий, на який ставатиме стропільна пара, сидить на шпильках. Як садили на шпильки? Мої шпильки торчать з бетона. Ну, ось вони, ось. Торчать з бетона, ми зверху ставимо на шпільки брус. Подивилися, щоб було рівненько на шпільках у двох із Саньком. І все, і потім зверху молотком постукали, шпілька оставляє після себе відпечаток. Перевертаємо, просверлюємо і потім насаджуємо на шпільку. Зараз щоточкою Саня обчищає, де дерево на різьбі, і починаємо наживляти. Також, щоб почати їх робити усі стропільні пари, треба ж вичислити, який розмір і який заріз, який градус, посадочне місце. Це все треба висчитати. Як я це роблю? Думаю, поки я це роблю, вам зразу покажу, може кому пригодиться. Значить, поставив ровно по центру, вертикально, брус, виміряв центр снаружи, центр внутрі,
закріпив як мог. Ну тут я забив, допустим, пару гвоздей, тут зав'язав проволоку, все, брус недвіжимий. І он у мене метка є, де центр, виходить, схождення двох стропил. Я не роблю внахльост, я вирізаю, бо вони працюють тільки на опору друг у другу. І он збив, і так я вичислив першу половинку. По другій, по той половинці, по першій, все зробив посадочне місце, тут зробив заріз, який треба, і все, і по ній зробив копію. І збиваю їх дві, подивився, все зійшлось, все хорошо. На посадочні місця зубчик сів, прибив і тут збив. І я тепер розумію, яке воно в мене буде і як воно все йтиме. І ось виходить, що от до нижньої перемички це і є у мене потолок мій. Ромбікообразний, чи куполообразний, чи пірамідкою такий, ну як я і всі роблю. І тепер у нас задача яка? Нарізати, наготовити дуже багато цих стропільних одиничок. І потім їх будемо соєднати в пари, а потім уже ставити. Також бак вже перекинули сюди, вовнутрь перед началом самої криші, тому що потім ніяк не затягнемо ні в вікна, ні в двері. Він уже тут. Затягнули більш-менш нормально. А ти зразу зажимаєш, так, да, Сай? Так. Да. Ага. Ось, так, да, я покажу, як воно у нас сідає. А, хоча, держи зараз. Я лестницю заберу. Ось тут покажу. Ось отак виходить, просверлили ми повністю. І от бачите, різьба забита деревом, ми ж насаджували, набивали і все. І потім виходить, і так усе воно сидить у нас повністю. Все на шпильках насаджено. Вон Саня йде, накидує шайбу, чисте різьбу і затягує. Зараз покажу як. Ось, допустим, він вже зробив. Тут мало різьби, так? Да? Ну, зараз зажмемо. Давай гайку. Та зараз шукаю підходящу. Ну, сама здорова сюди. Яка сюди сама здорова? Да, сама здорова. Де? Куди? Туди на середня не влазить. Вірніше, влазить, вона здорова. Та різьби ж не вистачає, давай здорову. Ось, сюди я така влазить. Давай цю гайку. Де ж вона сама здорова? Давай сама здорову гайку. Тут просто на шпільки діаметр різний. Ось оце сюди гайка. Прежде чим умнічать, треба убедитися. Пробував. Ну, так там же ж різьби не вистачає. Давай ключ. 15. Так неудобно. Зараз спочатку зажать так, як є, дерево вжать, поняв? Тут різьби мало просто. І тепер викручуй. Міняй фішку, викручуй. Все виміряли. Зараз зажмемо всі гайки, шайби і будемо робити самі стропільні пари. Стропільні пари робимо. Свинка одна кричить, загуляла. Оце вже другий день кричить, але ми її на свиноматку оставляти не будемо, будемо вбирати. Так, ось отакі в мене, виходить, стропила. Хто ще не знає, це самі стропила в мене, виходить, беушні. Ну як беушні, іспользувались вже. А так сухі, рівні, хороші. Длина плюс-мінус по 3 метри. Ну, мені треба одна половинка 2,55. Тобто, отлічні. Це я брав їх, по-моєму, по 60 гривень. Шальовка в мене є. То кажуть, що ти, типа, все саме дешевше. Ну, де найду дешевше, так же ж купляю і стараюсь зробити, щоб воно було, ну, мінімум затрат, максимум результатів.
І потім ми, щоб на сонці не пилять, на самому сонці, ми пиляємо ось отут. Тут заходить сонечко, туди далі. І тут ми получаємося як в тіньку. Ось тут розмічаємо усе. Ось, допустимо, у мене шаблон. Ось зубчик, який мені треба, і он градус, який мені треба. Ну, понятно, маркер, уголок і болгарка. Кидаємо сюди переноску, сонечко чуть-чуть повертається. Ми поки так не сильно жарко, з утра там робимо. А потім сонечко повернулося, і тут тіньок. І робимо в тіньку, щоб на сонці не мучитися. І ось так виходить наші всі стропільні парки. Ось беремо любу. Ось, допустимо, ця. Ось, раз. Отак. І от ми приложили на неї оцю. Я намітив все, вирізав, все відкладемо. Отаких нам треба зробити, грубо говоря, 30 штук. 30 штук одинарних. Ну, а парок буде 15 штук. Коротше, отак. І оце ж чим ми займаємося. Ну, а потім уже зараз, як їх уже всі доготовимо, їх ще треба, по-моєму, треба посчитати, 6 штук, 6 пар доробити. І потім, як їх доготавлюємо вже, збиваємо тільки верхньою перемичкою, щоб вони низ трошки мог іграти. Ставимо на місто, на посадочні міста, забиваємо все, закріпляємо і тоді тільки кинемо нижню перемичку. І все. Важкого нічого нема, ну поморочиться, треба ж оце повиміряти, оце все, ну а так. Я потім покажу, як будемо ставити уже саму стропільну систему, теж покажу. Я просто вам покажу начальний результат, щоб, може, хто не пойме, як почати кришу, як виміряти, який градус, який запил зубчика, щоб ви понімали. Також давайте зайдемо до тюльпана. Подивимося, що тут наш тюльпан. Тюльпан, що тюльпан? Тюльпан нормальний, світ включив. Тюльпан віддихає. Що тюльпану? Ще їсти тюльпану не давали. Зараз будемо давати і тим насипимо малим перед зважуванням, щоб вони були зайняті, і тюльпану. Тюльпан у нас росте. Тут, кстати, от іменно холодок, да, в цьому сараї. Тому що зверху опілки насипані, і криша, і потолок засипані опілками, жара не так пробивається. Тут прям прохладно, хорошо. Ну, це що все відкрито мухи. Ну, хоча зараз вже оце ленти міняємо, дивіться, скільки їх наліпляється на ленти, то нормально так, не скажеш, що дуже багато. Є, ну так, незначительно. А так тюльпанчик росте, росте йому ще ровно 2 місяці. Ще скільки він за 60 днів набере, і потім, як за 60 днів пройде, зробимо йому чіки-піки. Ну а зараз диви, як сплять взагалі. Віддихають. Бачите, от коли свині себе чувствують хорошо, лягає хто де угодно, віддихає і якби хто де. Кому де удобно. Зараз я зайду, а ти як тут будь. Ану. Ну от, дивіться, я вважаю, це, навіть я от дивлюся по, ну так, оце ж зайду, дивлюся на них, я бачу, які вони габарітами. І от думаю, ага, це їм, виходить, 90 днів від народження. Тобто, 3 місяці, от 3-місячні поросята.
які вони повинні бути. І от зараз покажемо. Наготовлю віса, все приготовлю, бадійку приготовлю і спробуємо зважити. Ну я не знаю, чи візьму я, допустимо. Я думаю, мабуть, ні, так? Да? Я не схвачу і не візьму його. Надо буде. Ну зараз Саню якось придумаємо ремнем і покажу, які в 3 місяці в хороших условиях поросята. Яка вага і все. Покажу в 3 місяці. Тому що люди спрашують, а скільки повинно бути в 3 місяці, а хто там каже, що в мене якби свині перестали рости. І я цих показую мільком. Ну я вам скажу одне, копія ніколи не буде оригіналом. Так що оправдуватися і займатися обсираловкою я теж не буду, бо мені вчора багато дзвонили, Стас, не вздумай нічого казати, не вздумай нічого оправдуватися, тому що це дуже низько. Тому не будемо опускатися до їхнього рівня, а будемо робити своє діло, як і робимо. Тяжело, не тяжело. Витягують. Витягнемо, покажемо. Ровно. Диви, прям проходу не дають. Ровно. Ну я його не підніму сам однозначно. Скільки ровно в 90 днів, який вес у поросят. А хай покаже свої результати потім. Ну що, починаємо. Так, друзяки. Коротше, наготовились ми. Ось віса. Взяв я ремень, попробую взяти його, типу, як отак ремнем, сюди підволочу, а там уже Саню кинемо в ящик. Думаю, так буде самий оптимальний. А із Санею вдвох ми його не візьмемо, він буде отаке, ну коротше. І Саня перший раз, може злякатися і так далі. Значить, включаємо ці віса. Це витягнемо, щоб видно було хорошо. І теж включаємо. Ось так поближче поставлю. Ставимо ящик. Нажимаємо стару. Ось так, стара. Стара. Все, відкрив там ось і стой, щоб все було видно. І ящик, і оцю уголовку. Табло. Нулі. Нулі. Пробуємо. Пробуємо. Я вам скажу так, самому дуже інтересно. Чого я все так строго, щоб все було ясно, понятно, того, що вже починають писати, що я кидаю якийсь гир. Ну, воно видно по об'єму, по самому кабанчику, який він. Ну, кинемо на віса ради інтересів 90 днів. Бо я колись робив ролик, ну, для себе важив і писав вже там таблицю, а це зараз хочу ще раз уже цю партію. Так, давай, тікай. Саня. Ти отут ось стане щось, де я. Як я підійду, я скажу відкривайте. Раз відкрив, я вийшов і вже закрив. Не зайшов. Так. Да. Тікай. Yeah.
Тихай. Тихо, я принесу вікову. Хай стой там. Так. Скільки? 63. 63. 63 кілограма. Фу, 90 днів. Зараз ми піднімемо, заберемо їх. А ти покажеш, що будуть нулі. Ти його можна підняти на землю просто сюди. На пісок. Просто там хай бігає. Давай ящик. Ящик. Став. І типа як. Не треба, хай бігає. Тікай. Він далеко не піде. Ставим ящик назад. І повинні бути нулі. Отходь. 10 грам. Тара, нулі. Ось. І це не кабанчик, це я взяв свинку. Кабанчики, звісно, всі ви знаєте, трошки більше, вони мощні. Ну, кабанчика я б, мабуть, я цього єлі вивалив. Вірні, цю. Ось свинка, хтось забере її на свиномат. Дивіться, яка. Як свиномат. Яка хороша буде. От, соответственно, якщо її покрити нормальним крючком іскусственно із комплекса, буде доволі таки непоганий результат. Сама вона росте, це ж виходить наші кантори покриті дюрком, і ось на виході отака дітвора. 90 днів, 63 кілограма. Я, якщо чесно, сам трошки удивлений. Я і той знав, що, ну, я так прикинув, на глав далюсь, 60-70. Ну, кабани то більше, я теж вже кинув на віса, і тепер для себе запишу раді інтерес. Біжи до своїх. Тікай. Біжи туди. Біжи. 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 Біжи, біжи. Дальше. Все. От такий результат, друзі. Так що прежде, ніж хто там тріпає язиком, хай покаже нормальні результати, а тоді щось розказує. І також вопрос, чим я кормлю. Я їм роблю, вони в мене були на предстарті при свиноматці. І потім я їх перевів на старт. Побули на старті, зараз оце вже перевів, ну не зараз, вже давненько, на гровер. Сам я роблю корма, сам, так як вважаю нужним для себе. Поэтому отак. Рекламувати я нічого не буду, чим кормлю, тому що немає чим я кормлю, ми самі все робимо. Ну а взагалі, я думаю, в будущем появиться в продажах, я потім все розкажу. Я думаю, не зразу, хай більш-менш освободюсь, все іменно дороблю, все, що я зараз роблю, бо в мене куча всяких робот. І потім вже почнемо історії про прирости, прорости і тому подобне. Поэтому всім, друзі, всього самого найкращого, хвости вверх, все вверх, і все буде Україна. Пока!